В ефірі «Ваша свобода», перед мікрофоном Віталій Портников, гість нашої програми сьогодні, колишній голова секретаріату президента України, колишній міністр надзвичайних ситуацій Віктор Балога. Вітаю, Віктор Іванович. Вітаю. Ми хотіли з вами поговорити в цьому ефірі, тому що ви зараз намагаєтеся якось узагальнити ці непрості процеси, які відбуваються в Україні, зрив підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, і оце от Євромайдан, який тут під нашими вікнами буквально продовжує розгортатися. І, звичайно, багато людей, і ті, які на Євромайдані знаходяться, і ті, які йому співчувають. Я сподіваюся, знаєте, контраспемсферу, що і люди у владі все ж таки намагаються знайти вихід з цієї ситуації, як вийти з цієї ситуації. У вас було кілька пропозицій, от я не знаю, наскільки вони були 3-4 дні тому, я не знаю, чи залишилися з них якісь ще, чи ви продовжуєтеся притримуватися того плану. Ну, от, на вашу думку, що зараз можна було б ще робити? Саме головне сьогодні, це те, що акції зростають, і люди розуміють, що тільки від них залежить майбутнє України. Майбутнє кожного з нас, в тому числі і президента. Але президент сьогодні хоче розуміти, що народ, який вийшов на Майдан, він бореться в першу чергу за те, щоб Україна була цивілізована. І коли прем'єр-міністр України говорить про те, що на Майдані екстремісти, ну я вибачаюся, якщо 500 тисяч людей, а завтра буде мільйони людей на площі, і це екстремісти, то це ті люди, які вчора тебе обирали в Верховну Раду, це ті люди, які обирали Януковича президентом, вони сьогодні здивились, чому президент. Тому що сьогодні в розумінні українця президент кат. Якщо дітей побивають на Майдані, при зоні Майдану, хто дає команду розганяти Майдан? Ну, само собою, що не начальник МВС Києва, само собою, що це не міністр. Однозначно, ця команда була дана з Банкової. Скоріше всього, згоди президента. Це чітко потрібно розуміти. З Банкової це означає, що адміністрація президента може ухвалювати такі рішення? Так, однозначно, тільки... Тільки такі рішення можуть прийматися на Банковій. Тільки президентом. І тому наші батьки, мами, розуміють, коли на Банковій дітей знову б'ють, коли на Майдані дітей б'ють, так я хочу спитати президента, а хіба бувають чужі діти? У вас є двоє хлопців. Ви їх любите. Ви до них з повагою ставитесь. Так я вважаю, що і чужі діти – це всі ваші діти. Чужих дітей не буває. От тому така проблема виникла сьогодні. Ну, тут ви говорите, що Майдан продовжує поширитися. Для багатьох людей, які спостерігаються цим Майданом зовні, і це і журналісти, деякі мої колеги, і люди з влади, Майдан якраз зменшується, і вони вважають, що треба просто дочекатися до Нового року, і на цьому весь процес закінчиться. На чому базуєтесь, коли говорите про поширення акції? Так, можна чекати. Можна надіятися на те, що будуть морози, можна надіятися на те, що люди розвіряться в діях лідера опозиції, можна надіятися на інше. Давайте надіятися на те, що ми все-таки повинні розвивати ситуацію на краще. І тому у нас повинні бути плани, у нас повинні бути переговорщики, які будуть приймати рішення не на користь Януковича, не на користь уряду, не на користь опозиції, а на користь України, де і яке місце України в майбутньому. Чому сьогодні люди вийшли? Люди вийшли і тому, що відношення президента до дітей, до людей просто скотське. І тому, що президент, розуміючи, що сьогодні переважна більшість українців хоче бути у Євросоюзі, він просто обманув надії переважної більшості українців. Ми сьогодні маємо факт ескалації стосунків між президентом і між своїм власним народом. Що потрібно зробити для того, щоб не чекати Нового року, а все-таки піти на зустріч своїй власній українській громаді? Однозначно, задекларувати і сказати, якщо Європейська Унія готова до кінця року підписати парафону угоду про асоціацію зону вільної торгівлі, я негайно це роблю. Він повинен це сказати, щоб всі українці чули. Друге, якщо сьогодні вже українське суспільство не сприймає уряд, який очолює Азаров. Пане президенте, повертайся з Китаю, або краще по дорозі в Україну, підписуй указ про розпуск цього уряду. Його не пустять в Москву. І, вибачте мене, ну його пустять в Київ. Ще може приїхати в Київ, нічого страшного в цьому немає.
Тому що, я думаю, Москва і український народ – це різні речі, це різні субстанції і це різні величини. Для кожного політика по-різному. Я вибачаюсь, політик має певний час для того, щоб щось зробити корисне своїй громаді, корисне для держави. І потрібно думати не про те, куди тебе пустять, і куди тебе приймуть, і що від тебе візьмуть, а потрібно думати про те, а ким ти залишишся в спогадах своєї власної громади. Скажіть, чому так мало людей залишило після цієї ганебної ситуації з побиттям студентів на Майдані фракцію Партії регіонів? Адже от сподівання людей на Майдані якраз були, що багато хто там знаходиться, але ніяк не пов'язаний реально з владою, бізнесмени, люди з центральних і західних регіонів України, що вони залишать цю фракцію. Виявилося, що тільки Давиджвані і Набогословський, і Микола Рудьковський ухвалили для себе таке рішення. І ще пан Мельниченко, здається, так. Ніхто, по суті, крім Богословського, не прийняв рішення про те, що він виходить з фракції. Від оголосити про вихід з фракції, або оголосити про те, що ти йдеш в відставку, а в кінці кінців не голосувати за відставку уряду, я вибачаю, це всього-навсього знову-таки нелюдські підходи президента, а технічні трюки з точки зору сказати, що так ми сиплемось, але в кінці кінців потім показати, та ні, та ми сильні. Но ви не про це питаєте. Чому так мало? Переважна більшість депутатів, які працюють в фракції Партії регіонів, вони туди зайшли без права виходу з фракції. Я так розумію, що там певні домовленості. Там багато є промисловців, там багато є бізнесменів, там багато є порядних людей. Але в кінці кінців, я думаю, що переважна більшість з них ще й не доросла до того, що ціна питання і ціна питання їхніх дітей, їхніх внуків, набагато важливіше питання їхніх сьогодні добробутів, знаходження у фракції Партії регіонів. Якщо вони це не зрозуміють до кінця року, я вибачаюся, ця політична сила однозначно не має майбутнього. А що може бути в кінці року, якщо, скажімо, людям просто стане вже на переливки стояти на Майдані без якихось реальних дій з боку влади? Адже влада готова, я розумію, їх терпіти на київських вулицях, тільки що вони потім якось розійшлися. Влада готова терпіти, що не розійдуться. Але якщо вийде на Майдан 2-3-5 мільйонів, то, скоріше всього, що люстрація буде надто жорстка і процеси стануть неуправляємі. Коли сьогодні бувші три президенти говорять про те, що вони хочуть, щоб Янукович підписав угоду про асоціацію, коли вони кажуть про те, що дійсно потрібно пар спустити і уряд Азарова відправити відставку Януковичу, а вони ще чекають, що люди розійдуться, скажу ствердно, люди не розійдуться, просто буде не 500 тисяч, не мільйон, а будуть мільйони. І тоді вже не буде кому вести переговори про те, щоб ми цивілізовано вирішили питання зміни влади або гілок влади в Україні. А на чому базуєтесь, коли вважаєте, що будуть мільйони? А виходу немає. Нема виходу. Віктор Федорович настільки сильно дав зрозуміти кожному, хто живе в цій державі, що буде не так, як хоче суспільство, а буде так, як хочу я. От у цьому серйозна проблема і серйозна помилка президента. Він вважає, що він може приймати рішення, не порадившись з українською громадою. Все, що він хоче, можна робити. Ні. Я вважаю, що потрібно радитися. В кінці кінців він не хотів нікуди йти. Нема питань. Там комуністи пропонували референдум. Так давай проведемо референдум. Ми ж знаємо, які будуть результати референдуму, якщо до нього об'єктивно віднестися. Не на користь комуністів, але тоді, виходить, не на користь Януковича. В чому проблема Януковича? Він не хотів і не хоче ні ЄС, ні Росії. Да, він хоче тут царювати самостійно. Він хоче просто царювати. От у чому вся проблема Януковича. Це його стратегічна помилка. Насправді, чому я так до останнього дня казав, Віктор Федорович підпише угоду? Бо я хотів, щоб все-таки бути прагматичним по відношенню до нього, що він дослухається до людей, які йому говорять, не роби помилки, у тебе є 100% шанс бути реальним кандидатом в президенти 2015 року. Він сьогодні ці шанси сам перекреслив, тому що він хоче приймати рішення сам, особисто. Якщо ви кажете про депутатів, він спочатку депутатів зігнув в одну сторону, показати, що так, ми за євроінтеграцію, а потім в один час пішов в Брюссель і сказав, що йому потрібно 160 мільярдів.
Так що, потрібно ще мільйон вивезти людей на Майдан, щоб сказати йому, що йому вже не потрібно 160 мільярдів доларів? Слухайте, я, в принципі, міг би це питання задати не в ефірі, але я задав в ефірі, тому що мені це важливо зрозуміти от зараз, під час нашої змови. Я абсолютно погоджуюся з цією точкою зору, що люди можуть нікуди з Майдану не дітися, а дінуться, так прийдуть ще. Бо я вважаю, що ми свідки реального історичного процесу. От процесу такого зміни народних настроїв по відношенню до влади, і цей процес незупинний, він взагалі глобальний тут в Україні, це просто вже відбулося. Але мені цікаво, що більшість політиків, вони цього не бачать, вони продовжують мислити і в опозиційних колах, і тим більше владі, отими технологічними категоріями. Ну розумієте, Петя перестане фінансувати, все розійдеться. Або не буде грошей на Майдан, вони не будуть тут знаходитись. Значить, так. Мені цікаво, що ви як політик і як людина, яка... фактично має такий величезний вплив в одному з регіонів України, про яким чином приходити до тих висновків, до яких вони не приходять. Мені цікаво, як. Сьогодні не від Петі, не від Васі, не від Віктора не залежить питання, бути Майдану чи не бути. Все-таки українське суспільство, дякуючи Богу, воно визріло для того, щоб змінювати ситуацію в Україні на краще. І це є найвеликий капітал. І вже не проблема, як думають депутати або політики з опозиції, які хочуть на цьому сегменті, на цьому великому багатстві розуміння простих людей про те, що потрібно робити зміни і не давати владі над собою знущатись, що також опозиційні лідери хотіли би на цьому мати певний капітал. А з другого боку, такі політики, як Азаров, та що? Гріха таїти, в кінці кінців я розчарувався і в поведінці. Я не думав, що настільки буде непродумана політика Януковича, щоб не прорахувати хоча б півкроку. Вони думають, що так, можна знущатись з народу і можна приймати рішення. От тут постоять на Банковій, на Інститутській і підуть. Ні, цього не відбудеться. І дуже шкода, що влада свої вигоди від цього шукає, а опозиція сьогодні повинна б зробити висновок із дій влади і зробити одне рішення. Є в нас сьогодні три кандидати в президенти. Думаю, добре буде, якщо прямо сьогодні приймуть рішення про те, що сьогодні відповідальність за ситуацію від Майдану, від опозиції, від українського народу у переговорному процесі повинна бути одна людина від опозиції. Ви представляєте, що от ми з вами розмовляємо зараз, а після обіду таке рішення прийняли, і два опозиціонери підтримують все-таки одного, який буде відповідальний за процес, що буде відбуватися кожну хвилину, кожну годину, кожен день на Майдані, на переговорах з Януковичем, на переговорах з Європейським Союзом, з Заходом, Сходом, як нам далі жити. Це представляєте, це серйозне рішення, технологічне з точки зору того, як нам рухатись далі. Неможливо, щоб у нас 10 чоловік відповідали за ситуацію у державі від опозиції. А я вам скажу чесно, що тут я можу не погодитися, тому що в революційних ситуаціях бувають різні форми. І є чітке розуміння в мене того, що реальна революційна ситуація приходить до висновку, коли є узгодження інтересів. Є жовтнева революція з одним вождем, і є велика французька революція з директорією. І директорія була більш успішною. Хто був вождем? Ви знаєте ім'я лідера французької революції? І його немає. Там 3 чи 4 особи. Але ця революція привела до реальних соціальних змін і зрушень. А у Великої Житневої революції був вождь. Тому це стала диктатура. Коли з'являється в такій ситуації вождь, це призводить не до демократії, а до диктатури. На мою думку. Давайте зійдемося на тому, що ви просто людина... і в мене логіка, і у вас логіка. Ми не будемо в цьому зупинятись. Але нам потрібно рухатися. Це тут я погоджуюсь. Те, що ви говорите, абсолютно, як ви розумієте, як і те, що я говорю, має право на життя. Однак зараз це не головне. А зараз головне, щоб люди бачили, що вони здатні разом щось змінити в країні. Люди. От тут теж, до речі, є важливий момент, який можна обговорити. Я от помітив вчора чи позавчора, що соціальний склад Майдану, він змінився.
дуже багато людей з провінції, дуже багато людей з маленьких українських містечок. І це не мій поодинокий висновок. Тільки для багатьох моїх колег поява цих людей – це поразка. А для мене ні. Для мене навпаки. Це гарантія того, що народ зацікавлений в майбутньому. Тому що люди з маленьких містечок ніколи нікуди не приїздили. Для, Москви Київ також провінція і вся Україна, так? Очевидно. Але поряд з тим ми показуємо клас про те, що ми хочемо жити по-другому. Ми хочемо жити набагато вищому рівні. І тому, коли багато людей і багато політиків, і телевізії, в тому числі, говорять про те, що провінція не приймає рішення і не вирішує, мені дуже приємно чути від вас, що від провінції залежить, яка Україна буде завтра. Мені здається, що саме тому, так, що завжди майдани були майданами великих міст, це і була завжди боротьба між політичними угрупованнями. А зараз це реальна присутність людей. Це чудово. Ми ростемо з вами. Це є також перспективний успіх. Тут є питання досить важливе, як будуть складатися стосунки між Заходом і Центром з одного боку і Сходом з іншого боку. От, тому що людей зі Сходу досить небагато, це теж правда. І на Сході зовсім інший настрій, ніж в західних і центральних областях. Це теж факт. І тут потрібно його осмислити і зрозуміти, як діяти опозиції з тим електоратом, який зараз ядерним для партії регіонів. От мені написала людина з Луганську. Так. Бачите, вони тут достали нас більше, ніж вас, і люди не хочуть ні над ким главенствувати. Так називаємо лідери Востока, це рисовані вибори. Ви лучше мене самі знаєте. Але цього розуміння немає. Вони так змінюються, бо ніколи б у нас не було більше за 50 в цьому по Україні бажаючих бути у Європейській Унії, якщо б сьогодні не змінилася ситуація на Сході, на Півдні України. Ми чудово це розуміємо. Вся країна змінюється. Просто для декого це шок. Ніхто ж не думав, що Ющенко агітував за те, щоб йти до Європейської Унії. І от у нас ми зупинились там на 40-45% і не могли рухатись. А тут пан Янукович таку провів титанічну в дужках агітацію за те, щоб бути окремим курісом в центрі, центром у Європі, що весь народ захотів як на Сході, на Півдні, само собою в центрі на Заході, бути все-таки складовою європейської цінності. Він провів велику роботу, і за це йому велика подяка. От Закарпатська область завжди була одним з тих регіонів, які були готові голосувати за владу. Так, от зараз настрої змінюються, на вашу думку, так? Ну, в принципі, за владу не голосувала Закарпатська область і в 2004 році. В 2004-му так, ну, от в 2010-му. І в 2010-му так само Тимошенко перемогла на виборах у Закарпатті. Я не знаю, до чого це ви сказали. Ну, там я маю, ну, у порівнянні з іншими західними областями величезна кількість людей, правда, була у партії? З іншими, да, західними областями Закарпаття завжди голосує з невеликою перевагою, опозиція перемагає. Але також є велика кількість голосів і за владу. Але опозиція завжди приймає. Ну, от в тому то я і кажу. Що мені важливо зрозуміти, як змінюється настрій. Парадокс, знаєте, в чому? Да. Парадокс в тому, що сама велика насмішина в Закарпатті угорськомовного населення, угорці, от вони чітко голосували всі за Януковича. Або за партію регіонів в 2012 році на виборах. Все-таки із 180 тисяч угорців, якщо приходять там 60-70 тисяч голосувати на вибори, і вони так, знаєте, дружно голосують, от тут якраз цей крен може змінити їхній настрій, тому що вони, очевидно, є європейські налаштовані. Не змінює? Не змінює настрій з точки зору голосування, але з точки зору поступу України однозначно, що вони всі хочуть, щоб ми були в Європейській Унії. І тут вже зовсім другий розклад на користь того, що ми з вами говоримо. Що може бути от найближчими днями? От президент Квасневський говорив про те, що 48 годин – це так. Чому це так? Ну, президент Квасневський розуміє, що ресурси завжди мають певний запас міцності. Думаю, що він помиляється. У нас є набагато більше часу для того, щоб прийняти рішення. Але, скоріше всього, не в Україні, а у Януковича є 48 годин для того, щоб прийняти рішення, які розглядять ситуацію, створені ним самим під час розгону Майдану. Не в Україні є 48 годин, а в Януковичі є 48 годин.
Ви погоджуєтеся, що якщо рішення не будуть прийматися, і опозиційні лідери не зможуть якось задовольнити ось ці настрої людей, що зібралися на Майдані, то ситуація на Майдані, ситуація взагалі в суспільстві буде радикалізовуватися? Однозначно. Однозначно. Тому, я ще раз повторюся, перефразовуючи позицію Квасневського, що в Україні є 48-1, в президента є 48-1 для того, щоб прийняти рішення. А рішення дуже прості. Вони вже на поверхні, і про це все розумні люди говорять, як в межах країни, так і за межами країни. Готовність підписати асоціацію до кінця року і готовність до суботи відправити відставку і створити уряд, національний довір, який дасть можливість зняти напругу в суспільстві. Оце перші два кроки, які вкрай необхідні для України. Майдан після цього не розійдеться, будуть вимагати відставки президента. Я думаю, що Майдан після цього розійдеться, тому що для цього року прийняття таких світоглядних речей, особливо питання підписання асоціації, які визначає курс України на сотні тисяч років вперед, я вважаю, що це задовільнить українське суспільство. Але тоді багатьох українських політиків теж треба повертатися до парламентської республіки, бо вона є гарантієм такого балансу сил в суспільстві. Вона може зараз пройти? Вона може об'єднати як опозицію, так і владу. Бо і влада зрозуміла, що не такі вони сильні, і що їхні ноги вже на глиняних ножках. І їх це також влаштує. І, скоріше всього, що тут буде консенсус. Але як досягти цього консенсусу, коли партія регіонів не готова навіть сприймати всерйоз? Сьогодні партія регіонів так само буде ратувати за парламентську республіку, як і комуністи, і, в принципі, як і вся українська громада. Бачать, що це демократичний спосіб управління державою. Дієвий, правильний і далекоглядний. А на чому базується ваша впевненість, що партія регіонів це буде погоджуватися? Тому що в неконституційний спосіб змінили Конституцію. Тут звичайно, але вони з цим живуть два роки. Живуть два роки, так? Да. Але зараз вони побачили, що тільки одна помилка президента по розгону Майдану, до чого привела одна помилка президента, збурила все українське суспільство. Була би парламентська республіка, від президента би стільки не залежить, як сьогодні. Хіба ціна питання Януковича або любого президента, щоб так збурюється суспільство, хіба вона співвідносна всьому суспільству? Ні. Якщо говорити про уряд національної безпеки, національного порятунку, то він в будь-якому разі має провадити болючі економічні реформи. Хоча такі уряди мають прийти люди, які будуть готові пожертвувати свою кар'єру. Ви знаєте людей в Україні, які готові жертвувати свою кар'єру, як Байцарович в Польщі? Тисячі таких людей, і я не сумніваюся, що такі люди є не тільки в партії регіонів, якщо їм дати повноваження, такі є люди в всіх парламентських фракціях, які сьогодні в парламенті працюють, такі люди є поза парламентом, і я не сумніваюся, що переважна більшість порядних і чесних політиків, технократів, готові піти на посаду заради того, щоб спалити себе, але щоб Україна рухалася семимильними кроками до тих стандартів, які сьогодні існують в Європі. От ви погодилися піти в такий кабінет, знаючи апріорі, що вас більше нікуди, ніколи не оберуть. Що ваша політична кар'єра закінчується завтра. Двома руками, і щоб так само Україна завтра жила, як після того, коли зробив ці реформи Борисович. З радістю. Ну, от бачите, мені здається, що це питання браку відповідальності для багатьох наших політичних діячів, воно є сьогодні тим, що стримує розвиток ситуації в нормальне річчі. В цьому проблема. Ти повинен бути одним патроном для своєї громади, і якщо ти вистрілиш правильно, я вважаю, що ти зробив хорошу річ, живучи на цій землі. Як вважаєте комунікація між політичною елітою і людьми на Майдані сьогодні? Чи все ж таки щось треба робити, щоб вона стала більш функціональною? Це тільки час все вирішить. Час, я не говорю про місяці, я говорю про дні. Скоріше всього, що і опозиція, і громадськість прикладе максимум зусиль, щоб пік прийняття рішень припали на суботу-неділю, і щоб ми почали виходити із того крену, в якому ми з вами разом опинилися. Само собою слово за президентом. Але однозначно Майдан, українське суспільство, змушене, і ми змусимо президента підштовхнути до того, що він ці рішення, які необхідні для прийняття консенсусу, він прийняв в суботу-неділю. У нас нема другого шляху. До кінця тижня прийняти дві головні рішення. Ми про це з вами говорили. Да, новий уряд і готовність підписання. Нас чекають. Ти заяви українській громаді, ти заяви, будь ласка, Брюсселю, ти заяви Заходу про те, що ти готовий підписувати.
І ми повинні ці дві питання вирішити до кінця тижня. Дякую. Нагадаю, що з нами в студії був колишній керівник секретаріату президента України, колишній міністр надзвичайних справ України, народний депутат Віктор Балога. Дякую, Віктор Іванович, що були з нами. І до нових зустрічей. Програму провів зараз Віталій Портник.